Ужгородець Юрій – один з перших у обласному центрі встановив на даху будинку сонячні панелі ще при перших блекаутах у 2022 році. Альтернативним живленням задоволений, особливо зараз при жорстких графіках відключення електрики. Обладнання для генерації енергії сонця встановлені у гаражі. Це є батареї, це є інвертор, який трансформує фактично ці електричні задачі. Ну, а це є той блок, який фактично забезпечує збирання енергії сонячної і трансформацію його. У пошуках альтернативної енергії починав, як більшість українців, з генератора. Каже, зрозумів, що це невигідно, ще й додатковий клопіт. Заливати паливо вручну, сморить та шум, а ще й ремонтувати їх періодично треба. Тому після вивчення пропозицій на ринку, консультації з фахівцями, інвестував у сонячну генерацію. Обрав сертифіковане обладнання з перевагою сервісу та гарантій. Відчув раціональність і доцільність такого вирішення питання і такої інвестиції безпосередньо для того, щоб, ну скажімо, мати певну якість життя для родини. Проаналізували об'єм навантаження, яке має місце в мій будинок, і була рекомендація зроблена наступна: 15 кВт батареї і відповідно 8 кВт або 20 панелей, які відповідно установлені кришу, що забезпечує фактично мені сьогодні, коли от сонячний день ось такий, коли не має світла, то акумулятори взагалі не використовуються, тому що сонечко більш ніж достатньо закриває потреби. Більше, коли сонця, коли світло є, я порядку до 4 кВт на добу віддаю в мережу. Пан Юрій запевнив, що влітку завдяки потужній генерації не платить за електрику. Це і холодильник, і морозилка, це і стиралка, і посудомийна машина, і сушка, і духовка, і плита, яка ця індукційна, відповідно, працює, ці всі речі абсолютно, ну потім насоси, коли світла немає, відповідно, тоді спрацьовує ця система, витримує до 5 кВт, пізніше воно аварійно вимикається. Думки є зараз про збільшення потужності, якщо буде нас чекати, на жаль, гірша перспектива на зиму, і є технічні вирішення цих питань. А взимку не знаю, будемо бачити. Взимку ще менше було навантаження, тому що котел і газовий бере символічне абсолютно. Зараз насос навіть бере більше, навіть коли 5 годин відсутність електрики і дім навантажений, то, ну, скажімо, максимум це можливо там 40% із потенційних об'єму цих 15 кВт було використано на то. Тому що за 2 годинки воно швиденько заряджається. Наразі попит на сонячні електростанції зріс, відповідно і пропозиція на будь-який вміст гаманця. Для забезпечення базових потреб у електроенергії є ефективні рішення, як то кажуть, з мінімальними витратами. Наприклад, для газового котла невеликий перетворювач там потужністю там до 2 кВт і ємністю приблизно 1,28 кВт-годин акумулятор. Ну, це якраз 2 роки назад ми їх активно пропонували. На сьогоднішній день вже більш актуальною є система, яка складається з потужніших інверторного обладнання. От, наприклад, у нас інвертор потужністю 3,5 кВт, да? І приблизно 5 кВт-годин ємність акумуляторів. Ну, ця ж система працює постійно вже 2 роки. Для споживачів найбільш затребувані наразі позиції з резервного електроживлення, тобто комплекс сонячних панелей, інвертора та акумулятора. Цінова політика залежить від комплектації, тобто від потужності, від того, якої самої компанії вибирається обладнання. Це однофазне, трифазне обладнання, об'єм акумулятора, тобто дуже сильно впливає об'єм акумулятора. Ну і цінова політика лежить в діапазоні там від 100 тисяч до 500 тисяч гривень за комплект. Найбільш популярні – однофазні комплекти потужністю. Інвертори 5 кВт, акумулятори 5-10 кВт, сонячні панелі діапазоном 3-4 кВт, каже Євгеній Драгула. Взимку акцент на ємність акумуляторів. Якщо ми беремо, наприклад, трифазне підключення, там, де є будинки, де потрібні трифазні підключення, де є споживачі, які розкидані на три фази, то найбільш затребуваним комплектом все ж таки буде на 10 кВт трифазний інвертор. До нього приблизно 10 кВт-годин ємності акумулятору. Ну і діапазон уже для панелей, там так само десь від 5 до 12 кВт потужності сонячних панелей. Система працює після встановлення фахівцями автоматично, тобто господарі будинку навіть можуть не помітити, коли вимкнули світло. Система працює в такому черговому режимі, коли моніторить наявність електромережі, і у випадку її зникнення йде автоматичне перемикання на резервну систему живлення, тобто на акумулятори.
Разом з тим, сонячні панелі, які в цей час є, якщо це світлий час доби, відповідно, є можливість додавати електроенергію від сонячних панелей, то коли електроенергія в мережі є, то вони здатні забезпечувати сам будинок, і деякі з інверторів здатні генерувати в цей момент надлишок у мережу. Ну, так званий зелений тариф, або зараз це самовиробництво, активний споживач. Як можна придбати сонячну електростанцію завдяки кредитуванню за нульовою ставкою, та як продати надлишок енергію за зеленим тарифом чи стати активним споживачем, дивіться у підсумковій програмі «7 днів».